Добрий день. І так, зараз я вам покажу, як я намагаюся розмножити шиїтаки. У мене є такий пеньочок, який я закрив. І знизу вирос грибок шиїтаки. Він вже давно плоди носить. Я підставив ось новий такий пеньочок відрізок, на якого попадають спори, як ви бачите зверху. Гриб, і на них сипляться спори. Ну, так як це відбувається в природі. Можливо, щось вийде. Так, його трошки поїли. Біле на пеньочку – це спори. Ну, що буде далі, я покажу.